повернули Межигір'я, повернемо і Завальну. Звільнити захоплену територію для будівництва реабілітаційного центру для учасників АТО. З такими вимогами під будинок бізнес-партнерки екс-міністра Присяжнюка Лесі Софієнко приїхали на бойовій машині захисники України. Цель наша, щоб привлечь внимание общественности, журналістів, різних общественних організацій, активістів, правозащитників, щоб всі нам позаветували і посодействовали, і як можна більше там щоб люди узнали о проблемі, що касається наших ребят, які проходять службу на востокі України, які віддають в пользу государства своє здоров'я, время, те сім'ї, життя і так далі. Нам вдалося дізнатися, що подвір'я одіозної дружини екс-депутата регіонала – комунальна земля. Захоплену ділянку поблизу озера Зеревваха, що у Дарницькому районі столиці, активісти пропонують віддати під реабілітаційний центр. Це будинок. Це будинок, оце будинок пані Олесі. Ну це є сюди, я не знаю, тут цілий комплекс якийсь, да, спа-центр, там, якби, ну, це басейни, там сауни і все таке. Це територія, яку незаконно заграбастала людина. І вихід до річки. Повністю він загорожений. Аби достукатись до державних органів та власників будинку, на самовільно захопленій території атовці записали відкрите відеозвернення. Вимагаємо від Лесі Софієнко звільнити захоплену територію та передати її в комунальну власність для створення реабілітаційного центру для учасників антитерористичної операції. Лише через тиждень цілодобового вартування до ветеранів на перемовини вийшов чоловік Софієнко, колишній народний обранець і прихильник партії регіонів Володимир Пєхов. Я тут живу. А хто ви, кстати, представьтесь, пожалуйста. Тобто ви є користувачем захопленої землі? Я нічого не захоплюю. А як так, що вам такое сказати? А як так, що земля? Вас собі хтось побачить. А ви оберіть забор, щоб інспектора з, ну, з держадміністрації могли пройти к вам на ділянку і посмотреть. При необхідності ми пропустимо. Та ви про ще як депутат допомогли хлопцям створити реабілітаційний центр на захопленій землі. І все. Тоді це було б нормально. Ну, я думаю, екс-депутат має якісь там зв'язки. Спільної мови не знайшли. Для захисту від мирних хлопців власники будинку неодноразово викликали поліцію. Ви як кликали, щоб перевірити, що тут робиться? Що робиться? Так. Да. То правда робиться. Місцеві жителі пригощають бійців яблуками та кавою і повністю підтримують ініціативу громадськості. У них є документи, все, право. Як нема, ото ламаєте і робите. От і все. Варто зазначити, що до будинку пані Софієнко навідувались і інші громадські активісти. 99% все местные жители реально поддерживают, говорят: ребята, мы вам удачи. А что касается хозяйки дома, ну, я понял, что соседи ее района не очень любят. И вот зараз, я так понимаю, мы консультируем наши дії и спільно будемо рухатися до нашої світлої мети. А от особи з близького оточення Софієнко та Пєхова намагаються позбавитись атовців. Навіть пропонували хабар. Я тобі лично дам 10 соток, ищіть інвестора, от там далі землі, постройте центр. Та хлопцям потрібні не хабарі, а справедливість. Вони стоять уже другий тиждень поспіль і налаштовані рішуче. На даний момент це такий примітивний лагерь, це машина, на яку ми приїхали, там взяли з собою кухню. Наша ініціативна група на даний момент состоїть із 10 чоловік. Вот, которые постоянно, круглосуточно находятся здесь и ждут, пока или к нам кто-то выйдет на диалог, или будет какой-то результат от наших органов. Правоохоронці уже відкрили кримінальне провадження за самовільне зайняття земельної ділянки. Це провадження не лежить, ми активно працюємо. Якщо зберемо достатньо доказів, готові будемо повідомити особу про підозру. Тож поки правоохоронці з'ясовують всі факти, бійці АТО розбудовують табір, встановлюють намети і польову кухню. Та навіть почали роботи з благоустрою прибережної зони озера Зеревваха. Звідси до окупованої території кількасот кілометрів. У Києві вчорашні військові мирно борються за створення реабілітаційного центру та звільнення землі від поплічників старої влади Януковича. А Стопкор спостерігатиме за розвитком подій.